На перший час медзаклади Закарпаття забезпечені найнеобхіднішими засобами протидії поширенню коронавірусу, констатують представники охорони здоров'я. Проте у випадку епідемії запаси необхідно поповнювати. Є в нас і сили, і засоби, є лікарні, є ліжка, є спеціалісти. І формально виглядає, що ми готові. Якщо говорити про засоби індивідуального захисту, то ми вчора прораховували, нам потрібно більше 10 мільйонів. Якщо говорити про нестачу у апаратах штучного дихання, тут ситуація зовсім інша, тут зовсім інші суми, але тут є і певна проблема. Навіть якби сьогодні були кошти в обласному бюджеті, купити ці апарати на сьогодні не так просто. Тому ми повинні надіятися на докомплектувати себе, наскільки це можливо, держати у технічно справному стані ті потужності, які ми сьогодні маємо. На сьогоднішній день вже є меценати, які говорять, що вони будуть давати свої кошти і будуть купувати вже безпосередньо дихальні апарати. Аби мобілізувати кошти та терміново провести закупівлю найнеобхіднішого обладнання та засобів для надання медичної допомоги в випадку епідемії коронавірусу в краї, в Закарпатській обласній раді зібрали засідання бюджетної комісії за участі представників охорони здоров'я. Що в таких ситуаціях завжди треба сконцентрувати ресурс, той, який є, і його виділяти на якісь пріоритетні напрямки. Тому що якщо визначити суму, яку потребує, наприклад, на сьогоднішній день область, то ця сума, я без всякої скромності можу сказати, що вона може сягати і мільярда гривень. Тобто це весь бюджет. Але якщо все-таки визначиться в пріоритетах, то ми вирішили, що ті 16-17 мільйонів, які можна вже сьогодні мобілізувати, підуть на закупку кисневих концентраторів. Питання доставки тестів на COVID-19 на Закарпаття досі не вирішене. Уряд обіцяє надати їх за кілька днів. Наразі лише два заклади краю анонсують їх наявність – Мукачівська ЦРЛ та приватний заклад в місті Ужгород. Решта надсилають аналізи до Києва. Результати приходять протягом доби. Говорили і про дезінфекцію, як один із засобів протидії поширенню коронавірусу. На початковій стадії ми забезпечені засобами захисту для свого особового складу, але якщо це буде масовою, це піде поширення цього вірусу на території області, то в нас дуже швидко закінчаться ці захисні костюми, респіратори, окуляри, і нам теж дуже вкрай необхідні респіратори, костюми і, крім того, ще і оприскувачі, якими здійснювати цю дезінфекцію. Тому що у нас є тільки один підрозділ на території області, але ми будемо залучати всі пожежно-рятувальні частини, де є хімік-дозиметрист, який буде теж залучатися для цього. За підсумками засідання бюджетної комісії вирішили виділити 68 мільйонів гривень з обласного бюджету на пріоритетні потреби протидії поширенню коронавірусу в Закарпатті. Для цього треба негайно скликати сесію обласної ради, аби внести зміни до відповідних програм. В першу чергу це на засоби захисту, це на діагностику і це на апарати штучної вентиляції легень. Це основне, що нам потрібно. Тому зараз наша ціль – зрозуміти ситуацію, де потрібно фінансування, зрозуміти, що потрібно МЧС, що потрібно медикам, в чому вони будуть, і де вони будуть приймати, в якому стані в нас інфекційне відділення, як в області, так і в районі, і змогти їх фінансувати. Міжсесійний період комісія буде збиратися і буде виділяти кошти. Проте варто пам'ятати, масштаби епідемії залежать більше від свідомості громадян, а не від стану медицини та готовності медзакладів, тому вкотре фахівці наголошують дотримуватися правил карантину. Лише самоізоляція та гігієна обереже від інфекції.